У Кіровоградській області за наказом «Укренерго» 20 травня з 18 години вводять графіки погодинних відключень. Це потрібно для дотримання ліміту енергоспоживання під час дефіциту потужностей, сказала під час брифінгу речниця «Кіровоградобленерго» Олена Данільченко. Через пошкодження генеруючого обладнання об'єктів енергетичної інфраструктури України ліміти на сьогоднішній день нам озвучені – це 188-190 МВт. І наша середня, в середньому ми в моменті використовуємо десь 240 МВт. Тобто це на 30% менше, ніж нам потрібно. Оці 30% і розбиваються між шістю чергами. І ми дуже надіємося, що ми зможемо цей графік, який ми сьогодні опублікували, користуватись ними до кінця тижня. Це пікові навантаження. З 18 години до 22 години, будь ласка, зменште використання електричних приборів. Якщо це великий скачок, тобто велика нехватка, вводяться графіки аварійних відключень. Ми діємо виключно за наказом НЕК «Укренерго». На виконання команди при вводі графіків аварійних відключень нам дається від 3 до 15 хвилин. Звичайно, ми не можемо попередити наших споживачів зарані про це.